Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Поява інтерв'ю колишнього федерального канцлера Німеччини Герхарда Шрьодера виданню Berliner Zeitung. Інтерв'ю, в якому головний акцент пов'язаний із провалом перемовин між Росією і Україною у березні минулого року. І тому, що ці перемовини мають бути відновлені знову. Це не просто мемуари або особиста точка зору колишнього федерального канцлера Німеччини. Герхард Шрьодер – один з небагатьох західних політиків, який продовжує спілкуватися із Володимиром Путіним. Навіть тиск з боку товаришів по соціал-демократичній партії, навіть втрата репутації у Німеччині не зупинили Герхарда Шрьодера від продовження цих стосунків. Таким чином, Москва може зараз використовувати колишнього федерального канцлера і для того, щоб спробувати скомпрометувати українське керівництво, як таке, що було готове на прийняття російських умов. І для того, щоб продемонструвати, що Москва і надалі готова до компромісів по українському питанню. Шрьодер перераховує 5 умов Москви на 2022 рік. Це відмова України від членства у НАТО, відновлення так званої двомовності в Україні, особливий статус Донбасу, гарантії безпеки для самої України від членів Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй і Німеччини, і особливий статус Криму, який у інтерпретації Шрьодера так і має залишатися російським. Як можна зрозуміти, тепер ці умови не виглядають актуальними, хоча б тому, що після перемовин у Стамбулі президент Російської Федерації Володимир Путін ухвалив рішення про анексію Донецької, Луганської, Херсонської і Запорізької областей України. І таким чином саме конституційне право Російської Федерації не дозволяє ані Путіну, ані будь-якому іншому керівнику Російської Федерації взагалі розглядати питання повернення, принаймні юридичного, контролю України над тими територіями, які були не просто окуповані, але й анексовані Російською Федерацією. Москва може змиритися з тим, що Збройні Сили України звільнять ці території від російських окупантів, змиритися із силою. Однак вважати, що тепер Росія за столом для перемовин погодиться повернутися до того очевидного факту, що з точки зору міжнародного права Донецька, Луганська, Херсонська і Запорізька області є українськими територіями, є абсолютно малоймовірно, нереально. Про Крим я навіть не згадую, тому що у версії Герхарда Шрьодера навіть тоді, у березні минулого року, Крим мав бути визнаний територією Російської Федерації, або ж про нього за столом для перемовин не мали говорити. Шрьодер інтерпретує ситуацію, що склалася у Стамбулі, так, що українська сторона була готова прийняти, принаймні, часткові умови Росії, але Сполучені Штати заборонили це робити. Головною постаттю, з якою Шрьодер вів перемовини, він називає чинного міністра оборони України Рустема Умєрова. Хоча є абсолютно очевидним, що Київ тоді міг використовувати спілкування із Шрьодером виключно для того, щоб зрозуміти позицію президента Російської Федерації Володимира Путіна. В будь-якому разі звірства росіян в Бучі поставили крапку на будь-яких реальних консультаціях між Москвою і Києвом. Ніде правди, діти. Навіть до того, як нам стало відомо про ці звірства, ніяких реальних можливостей домовитися з Росією не було, просто тому, що для Володимира Путіна будь-які перемовини – це завжди затягування часу для того, щоб збирати ресурси для нового нападу. І мені здається, що він підтвердив це усіми місяцями російсько-української війни. Однак зараз Шрьодер пропонує повернутися до перемовин з Росією. І навіть називає двох людей, які можуть ухвалити рішення щодо продовження таких перемовин. Це сам Путін, а також колишній президент Російської Федерації, заступник голови Ради безпеки Росії Дмитро Медведєв. Тут Шрьодер має рацію.
Незважаючи на скептичне ставлення до Медведєва у західних чи українських аналітичних колах, він залишається однією з найбільш впливових постатей в російському політичному керівництві. І саме тому його публічні оцінки дій і намірів Кремля, його погрози пов'язані саме із тією позицією, яку займає особисто президент Російської Федерації Володимир Путін, але не хоче цю позицію озвучувати. Так було, зокрема, тоді, коли Дмитро Медведєв у своїй статті про Україну підкреслив, що Кремль більше не буде вести перемовини з чинним українським президентом Володимиром Зеленським і готується до перемовин із новим українським лідером. Вже тоді у Москві ухвалили рішення про напад на Україну і створення в українській столиці маріонеткового уряду на чолі із Віктором Януковичем та Віктором Медведчуком. І саме із цим рішенням Путіна були пов'язані тези Медведєва. Як, втім, і з небажанням Путіна продовжувати якийсь конструктивний діалог із західним світом пов'язані тези Медведєва щодо неможливості знайдення компромісу між Російською Федерацією та країнами НАТО, між Росією і Сполученими Штатами. Шрёдер чітко говорить, яку позицію займає Путін і яку позицію, як можна зрозуміти за його натяками, займатиме Медведєв, якщо він стане спадкоємцем Путіна на посаді президента Російської Федерації. Ключові слова – це Грузія та Україна. Ніхто, хто очолює Росію, не дозволить того, щоб ці дві колишні радянські республіки стали членами НАТО. Це небезпека. І, можливо, цей аналіз є емоційним, однак він реальний для Російської Федерації. Захід має це усвідомити і ухвалити відповідні компроміси, інакше миру буде важко досягти. Це і є сигнал з боку Кремля. Захід має відмовитися від євроатлантичної інтеграції України і Грузії. Таким чином створити для Росії можливості окупації цих двох колишніх радянських республік, якщо не під час нинішньої кризи, то у майбутньому, коли у Росії буде достатньо зусиль і сил для того, щоб поставити крапку на українській державності та й на державності інших колишніх радянських республік. Ще один важливий статус-кво, який хоче зберегти Росія в обмін на припинення бойових дій проти України, це статус-кво на Донбасі та в Криму. Нічого більше. Як можна зрозуміти, це і є та ідея визнання територіальних реалій, з якою Володимир Путін виступає постійно, коли говорить про можливість перемовин із Заходом та Україною. Отже, інтерв'ю Шрёдера демонструє, що у Кремлі дійсно починають замислюватися про перемир'я. Не про закінчення війни, про перемир'я, про можливість зосередити ресурси для того, щоб поставити крапку на українському питанні. І умови для перемир'я є абсолютно очевидними. Це нейтралітет України і це визнання Україною, хоча фактично, якщо не юридично, того факту, що анексовані Росією території є частиною Російської Федерації. Статус-кво на Донбасі і Криму. Для Володимира Путіна відмова НАТО від інтеграції України і відмова України від силового повернення окупованих Росією територій є передумовою для будь-яких перемовин щодо закінчення війни. І очевидно, що Путін, якщо Шрёдер вже висловлює такі тези, сподівається, що рано чи пізно Захід погодиться на перемовини із такою стартовою позицією. Ймовірно, що це гра вдовгу, що ці пропозиції, які сьогодні висловлює колишній федеральний канцлер Німеччини, адресовані не чинному президенту Сполучених Штатів Джозефу Байдену, а тому, хто займе кабінет президента Сполучених Штатів після виборів 2024 року. Путін може сподіватися, що цією людиною буде більш чутливий до його позицій і забаганок Дональд Трамп. І що такі позиції можуть бути сприйняті республіканським президентом Сполучених Штатів, навіть якщо це буде не Трамп, більш усвідомлено, ніж нинішнім очільником американської адміністрації. Так чи інакше, важливим є інше. Пошук шляхів до перемовин за допомогою таких сервільних людей у західній політиці, як Шрёдер, вже свідчить про той факт, що Путін не відчуває себе впевнено на
театрі бойових дій. Якщо Путін був би впевнений в собі і в тому, що за допомогою сили він найближчим часом знищить українську державу і окупує ще якісь наші території, він не використовував би Шрёдера для чергових кремлівських сигналів. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні BME Coffee, які допомагають розвивати ці ресурси, користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам. Хай щастить!